панове пасічники, це вулик Цебро. Сьогодні треба виконати роботу номер 5. Перші 4 роботи це були підготовчі роботи до сьогоднішньої. Нам сьогодні треба перевезти сім'ю в нижній корпус. В верхньому корпусі залишити медові запаси і зробити прохід, поставити решітку, щоб вони могли попадати у верхній корпус і забрати залишки меду. В нижньому корпусі рамки розміщені через один, а в верхньому повних 10 рамок. Так, забираємо корпус. Тик. Корпус тяжкий. Там ще багато. Так. Відкриваємо його. Матку треба переселити в нижній корпус. Так. Нижній корпус майже пустий. Є трошки меду. Сьогодні літають, несуть пергу. Треба підготувати. Ну, в нижньому є залишки такі запечатаного корму. Тут є перги минулорічні трошки. Тут уже і свіжого принесли трошки. Це все можна поставити. Нижні рамки треба згрупувати так, щоб найбільша можливість дати матці червити. А корми залишити в верхній половині, в верхній частині. Так. Рамок треба залишити стільки, щоб сім'я їх повністю обсиджувала. Так, почистили дно. І тепер будемо переставляти рамки з верхнього корпуса. Так, перга свіжа на край. Так. Розплід поставимо по центру.
також розплід піврамки. От матка лазить. Ось жовта мітка. В минулому році осінню приєднав два відводки, і вони самі вибирають собі матку. Вибрали мою молоду. Тут розпліт. Розпліт. Ціла рамки по центру. Медова. Медова на край. Карги занесли на край сюди. Медова, свіжий набриз. Перга і мед свіжий. Блистить. Так. Оце медова. Піде під розпліт. Кладемо його біля розплоду. Близько біля розплоду. Це кладемо з другої сторони розплоду. Ставимо заставну. Заставну. 10 рамок внизу. Сила сім'ї достатня, щоб обсиджувати 10 рамок. Ставимо роздільну решітку. Перекриваємо фольгою з золом. Залишаємо тільки дві вулочки. Ставимо корпус. Так, корпус поклали. І ставимо туди рамки. Тільки їх треба вилкою розпечатати. Зараз, секундочку. Між верхнім і нижнім корпусом лишається прохід з двох на дві рамки. Але так, щоб матка не пройшла. А ті рамки, які були в нижній половині, розпечатуємо рамки вилкою. І ставимо верхній корпус. Таким чином вони заберуть його вниз. О. Так. Достатньо. Три рамки, на яких є небагато
кормів. Так. Відкриваємо кошками. Треба буде покласти. Покласти треба заставну. Накриваємо. Утепляємо верх. Там утеплено. Тільки дві крайні рамки мають прохід. А решту все утеплено. Все, робота закінчена.